Знову та ж сама паличка пікає. Ну, так що, щось там та взяло. Зараз буду витягувати. Ух, ніфіга собі карасіна. От це я понімаю, карась. Це ж наскільки цей карасик затягне. Еле підняв. Ніфіга собі карасик. Не мог навіть потягнути. Це ж скільки в ньому? Кілограма півтора, що ли? Подивіться. Ух. Так у мене ладошка сантиметрів 15. От це я понімаю, карасяка. Хорош.